такий поворот подій слід розглядати як ймовірний. Більше того, я думаю, що російська сторона мислить приблизно за логікою. Якщо схеми типу Юралтрансгаз або Росукренерго працювали при попередніх президентах України, при попередніх урядах України, то чому вони не мають шансу працювати при новому президенті України? Газпром, ми знаємо, що завжди вміє робити пропозиції, від яких складно відмовитись. Ну і активність деяких персоналій, що перебувають зараз за межами України, очікуючи екстрадиції в Сполучені Штати, говорить також на користь того, що подібна схема може бути реанімована. Безперечно, вона не буде виглядати чи не буде використовувати стару оболонку Росукренерго, але зареєструвати нову компанію з пропискою в одному із швейцарських кантонів – це справа кількох днів. В принципі, я думаю, що, на жаль, Європейська комісія може закрити очі на перспективу появи нової непрозорої схеми, аби лиш «Газпром» прогарантував, так би мовити, безпроблемне проходження зимового сезону.